Кількість поранених у результаті удару росіян по сімейному гуртожитку в Полтавській області увечері 8 квітня зросла до 12. Серед них двоє дітей. Ще одна людина, на жаль, загинула. Про це повідомив міністр МВС України Ігор Клименко. Майже 100 рятувальників цієї ночі працювали на Полтавщині. Ворог вдарив по багатоквартирному будинку. Окупанти завдали ракетного удару вчора ввечері по двоповерховому багатоквартирному будинку, де проживали близько 30 людей, написав Клименко. Він повідомив, що підрозділи ДСНС врятували дві людини, а психологи Нацполіції та ДСНС надали допомогу близько 20 жителям. За словами Клименка, окрім цього, через ракетний удар пошкоджені 2-3-поверхові будинки, 1-4-поверховий та близько десятка автомобілів. Рятувальна операція тривала понад 3 години.